Дивитися акценти тривалий час. Своє кіно в українців асоціювалося із радянським чи російським кінематографом. З початком війни на сході гостро постало питання, чим же замінити оте начебто своє, яке виробляє країна-агресор. За останній рік українське кіно зробило значний прогрес у створенні нового вже свого українського продукту. Але варто пам'ятати, що вітчизняний кінематограф має столітню історію. Українські стрічки творили і в жорстку сталінську добу, і в буремні для молодої України 90-ті роки. У кожній державі, яка нормально розвивається, є свій кінематограф, своє дзеркало. Процитую мого гостя сьогоднішнього, Пилипа Іллєнка. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Спасибі, що завітали в нашу студію. Знаю, що ви щойно з Meeting Point Event, прямісінько з Вільнюса, правильно? Ну, майже. З зупинкою в Києві. Тобто це теж якийсь такий конгрес кінематографістів? Ну, це індустріальна частина Вільнюського міжнародного кінофестивалю, де відбулася презентація цілого ряду українських проєктів, які знаходяться в виробництві, і один з них отримав навіть відзнаку журі і отримав приз. І ми дуже цим пишаємося, що практично на кожному тепер подібному форумі українське кіно привертає увагу, і я думаю, що цього року нас ще чекають багато приємних таких моментів, участь у фестивалях наших фільмів і виход їх в прокат як в Україні, так і за її межами. Ну, будемо разом дивитися і творити майбутнє українського кіно. Прочитала, що нині в Україні знімають кіно у Львові, в Дніпрі, де там іще в Одесі. Станом на початок року в процесі знаходиться 80 стрічок. Тобто до кінця року, 2017-го, в прем'єру увійдуть мінімум три стрічки. Більше. Так, я думаю, що набагато більше. По-перше, вже відбулося кілька прем'єрних показів цього року українських фільмів. А буде, я думаю, що з десяток прем'єр повнометражних ігрових фільмів, тільки тих, які створені за підтримки Держкіно. І також буде ще ряд незалежних прем'єр, прем'єр документальних фільмів і збірок короткометражних фільмів. Так що буде цікаво. Буде цікаво. Перша така велика прем'єра відбудеться в травні. Це буде прем'єра фільму Ахтема Сейтаблаєва «Чужа молитва». Це фільм дуже такий емоційний, історичний. Ну, я не буду розповідати про що він. Я думаю, що це буде тема окремої розмови. Також із останнього прочитала, що психологічну драму «Стрімголов», що створюється за підтримки Держкіно, покажуть у Каннах. Саме про цю ви роботу в Вільнюсі, так? Так, це була один з проєктів, представлених в Вільнюсі. Він отримав відзнаку. І, ну, головне, насправді, це сам факт уваги до цього проєкту, оскільки за презентацією слідкували представники найбільш престижних фестивалів, люди, які займаються дистриб'юцією фільмів світовою, кінокритики. Це було дуже важливо представити їм проєкт і те, що вони знали, що він ще й отримав нагороду журі. І ну, те, що це має якийсь матеріальний вимір, це ще додатковий плюс. Насправді, будь-хто може організувати показ свого фільму під час кіноринку Каннського, але це коштує чималих грошей, і таким чином, ну, приємно така ще матеріальне благо. Як думаєте, десь приблизно зекономили продюсерам таким чином 400-500 євро приблизно. Ну, непогано таке. Як думаєте, ця робота не загубиться у всій цій кількості масі світових фільмів, які там транслюватимуться? Ну, дійсно, конкуренція дуже висока. І в Європі щорічно створюється більше 1500 повнометражних художніх фільмів. Це дуже велика кількість. І не загубитися на цьому тлі дійсно важке завдання, але я вірю, що наші фільми зможуть пробуватися, і якраз от великі надії ми покладаємо на фільми дебютантів, таких як Марина Степанська, яка, власне, представляла проєкт «Стрімголов», і Марися Никитюк, яка представляла фільм «Коли падають дерева», це був наш другий проєкт на цьому форумі.
Вони надзвичайно талановиті, і я думаю, що це от саме вони будуть в майбутньому визначати обличчя українського кіно. Ну, не тільки вони вдвох, а мається на увазі їх покоління. Скільки років, до речі, цим режисерам? Тому що от прочитала, що Параджанов «Тіні забутих предків» зняли в 20, Левицький «Тіні незабутих предків» зняв 32. Отже, таке запитання до вас. Параджанов «Тіні забутих предків» зняв 36, наскільки я пам'ятаю. Щось, мабуть, неправильно вичитала. Добре, тоді. На вашу думку, скільки, у якому віці має бути режисер для того, щоб зняти кіно, яке б дійшло, знаєте, до глядача, тому що нині особливо цікаво зацікавити українського глядача, я думаю, досить важко. Ну, оскільки дві згаданих мною режисерки чарівні дівчата, то чесно, я в них не питав, скільки їм років, це нечемно. А загалом, дійсно, зараз знижується у нас вік дебютантів, тому що було у нас покоління, яке, скажімо так, увійшло в професію в 90-ті роки, але насправді не мало можливість дебютувати. І фактично зараз у нас є там 40-річні дебютанти, якщо ми згадаємо, там, наприклад, Мирослава Слобошпицького, який перший повний метр свій, який прогримів по цілому світу, фільм «Племя», зняв вже в 40-річному віку. Сьогодні, чи завтра, верніше, в Полтаві покажуть фільм «Гніздо горлиці». Це теж дебют. Тараса Ткаченка теж в 40 років режисер зняв свій дебют. Зараз, слава Богу, молоде покоління має можливість завдяки державній підтримці реалізуватися. Ми дуже багато дебютів підтримуємо, і вік дебютанта вже значно менший. І це дуже правильно, тому що саме в молодому віці режисер може якби часто зробити якийсь такий художній вислів, який буде більш несподіваний. Це не значить, що його не можна зробити пізніше, але якщо відкладається творча реалізація, це дуже часто шкодить, і все, в принципі, неправильно. Стаєш обережним, і думаєш, як оцінюють твою роботу. Можливо, так, да, втрачається певне таке хуліганство навіть, яке абсолютно потрібне в мистецтві. Бо мистецтво, воно, з одного боку, це створення нового, а з іншого боку, це певна така жорстка полеміка з усіма попередніми поколіннями митців, тому це така енергія молода, вона завжди потрібна. І дійсно раніше було легше дебютувати, і зараз ми маємо цю можливість забезпечити. Знаєте, держава не може знімати кіно замість кінематографістів, замість митців. Але обов'язок держави створити умови для того, щоб кінематограф як мистецтво і кінематограф як індустрія розвивалися в нашій державі, бо без кіно, без кіноіндустрії, існування повноцінної нації і держави я собі не уявляю, і думаю, що це очевидні речі. Ми сьогодні досі жартуємо так в побуті всі цитатами з радянського кіно. Це говорить, що в культурному плані ми знаходимося досі в культурно-інформаційному просторі совковому. Нам треба створювати український дискурс, нам створювати треба власні контексти мистецькі, культурні. Саме вони можуть об'єднати Україну, і саме тому, що багато років, за винятком там невеликого періоду, який передує нашій розмові, може там декілька років лише, не було такої значної уваги в державі до проблем кінематографу. І це одна з причин тих проблем, які ми маємо сьогодні. Бо кіно – це, насправді, це зброя. І ця зброя дуже небезпечна, бо вона націлена на людські душі. І ми своє поле кінематографічно віддали своєму північному сусіду, який таку нам влаштував просто домінування своєї пропаганди в кіно, в телесеріалах, і ми за останні 2,5 роки здійснили грандіозні зусилля для того, щоб звільнити український інформаційний простір від відверто ворожої пропаганди.
Ми заборонили вже більше 600 російських фільмів і серіалів. Це стосується телевізійних їхніх показів. А, до речі, кінотеатральний глядач по великому рахунку сам відмовився дивитися російське кіно. Просто якщо раніше доля російського кіно в бокс-офісі України складала десь 15-20%, то зараз вона впала на порядок. Менше 5, я читала таку статистику. Менше 5, да, десь 2,5% приблизно. Тобто це вже ну, абсолютно несуттєвий відсоток. І за останні пару років жодний російський фільм не став таким якимось касовим хітом в українському прокаті. Виходить, що за ці 3 останні роки на Росії почали дуже активно знімати військові фільми, військові серіали, які ж ви знову забороняєте. Вони їх і раніше знімали. Вони в це почали вкладати серйозні ресурси ще навіть до того, як прийшов до влади Путін. Ви пам'ятаєте цей фільм «Брат 2», де було вже тоді герої, значить, один з позитивних персонажів фільму, там казав, що ви мені що за Крим відповідаєте, чи за Севастополь, не пам'ятаю точно цитату. Тобто це все не випадкові процеси, і, звичайно, в певний момент це набуло вже грандіозних просто масштабів. Ну і, відповідно, коли ми говоримо про ці заборони, я хочу, щоб наші глядачі чітко зрозуміли, що ми не забороняємо мистецтво, ми забороняємо пропаганду. Більшість, за деякими винятками, фільмів, які ми заборонили, взагалі до мистецтва не мають жодного відношення. Виходить, що ніша звільнилася, її треба чимось наповнювати. Так, і якщо раніше, дійсно, як ви правильно сказали на початку, український глядач дещо, скажімо так, асоціював себе з російським продуктом, як з таким, скажімо так, ментально близьким кіноконтентом, на який завжди є запит, ну, тому що людина природньо хоче бачити щось про себе, про близькі якісь теми, про знайомі архетипи, знайомі ситуації і так далі. І це не задовольняє там американське кіно чи європейське, тому що це дуже велика культурна зовсім різниця, оскільки різниця Росія, так мовити, видавала цей продукт на гора, наші глядачі часто вважали саме його ментально близьким. На сьогодні ті зміни, які стали очевидними між нами, вони вже ну, не дають можливості, принаймні, кінотеатральному глядачу, і це видно просто по касі. Він не відчуває вже це як близьким до себе контентом. І цей вакуум, цю нішу має заповнити українське кіно. Ми переорієнтувалися, дуже багато зусиль докладаємо зараз до підтримки не тільки там високомистецьких артхаусних проєктів, які мають фестивальну перспективу, але і мейнстріму, тобто жанрового кіно, яке буде цікаве глядачу. І вже цього року ми побачимо чимало таких жанрових фільмів і історичних екшенів. Наприклад, 24 серпня буде прем'єра історичного екшену «Червоний». Це екранізація відомого роману Андрія Кокотюхи. І це дасть такий приклад, власне кажучи, нового українського кіногероя. Бо я вважаю, що режисеру фільму Зазі Буадзе вдалося показати на екрані героя, який не типовий для українського кіно за багато вже років, бо це герой, на який стогне, страждає, над яким всі збиткуються і там його принижують і гноблять, а герой, який всупереч надзвичайно складним обставинам, в які він потрапляє, має силу не зламатися, більше того, він переможець, він здобуває свободу, він перемагає ворогів і демонструє найкращі, скажімо так, героїчні якості. І йому хочеться співчувати, його хочеться бути таким, як він. І це дуже важливо. Я думаю, що саме на такого героя зараз очікує український глядач.
Також читала, що незабаром чи, можливо, вже проводиться кастинг для тих, хто завжди хотів знятися в кіно, і в нього є тепер змога, тому що буде фільм, серіал, продукт про киянина, та про саме про це місто йдеться. Називається «Герой мого часу», історія про життя в великому мегаполісі, пошук свого місця загалом у світі. Кожен, хто мріє потрапити на знімальний майданчик, може це зробити. На вашу думку, рівень кінематографу від цього не постраждає? Ні, я думаю, що кінематографу потрібна свіжа кров. І от вже навіть в згаданому мною фільмі «Червоний» більшість акторів дебютували в кіно. Більшість з них, до речі, не кияни, практично всі не кияни. Тобто там географія дуже широка, з усієї України акторський склад. В основному це театральні актори, які раніше не грали в кіно, лише двоє з них, з тих, хто грали головних персонажів, мали такий суттєвий досвід. Всі решта – дебютанти. І це дуже добре, тому що фільмів знімається все більше. У нас зараз, ви назвали цифру 80, а з цих 80 50 повнометражних фільмів, художніх і анімаційних, знімається тільки за підтримки Держкіно. Це така кількість ніколи не була одночасно у нас за всю історію незалежності не створювалася. І тому тут є можливість залучати, відкривати нові імена. І взагалі одна з наших задач – це створення власної зіркової історії, власних кінозірок, які будуть здатні своєю популярністю приводити глядача в кінотеатр чи залучати глядача там в інтернеті, на телебачення. Тому що сьогодні найбільш популярними персонажами і пізнаваними у нас є політики, після цього там музиканти, ведучі телевізійних шоу. Ну, а кіно поки що не є таким інструментом створення зірок, але я переконаний, що найближчим часом це зміниться, і кінематограф, зрештою, це все-таки шоу-бізнес, без зірок він працювати не може. Назву вам кілька фільмів. «Чорна рада», «Фуджоу», «Гіркі жнива», «Поводир», «Оранж лав», «Аврора», «Молитва за гетьмана», «Мазепо» і інші. На вашу думку, чому в нашому кінематографі так багато сумних фільмів? Вони ясно, що історичні з нашого життя, ну, але чому так багато сумних? Я вам хочу сказати, що з цих фільмів сумних, як не дивно, майже нема. Ви сумні якраз не назвали, там і інші значно більш сумніші. Якраз, наприклад, той же «Фуджоу», який зняв мій дядько Михайло Іллєнко. Абсолютно не сумний фільм, він життєрадісний, життєстверджуючий. Чи, наприклад, його ж фільм «Той, що пройшов крізь вогонь», до речі, про полтавця, героя Другої світової війни, якому вдалося, зрештою, стати вождем індіанського племені. Це такий дуже життєстверджуючий фільм, абсолютно не сумний, хоча, знов-таки, те, що дія відбувається в якихось таких складних обставинах, наприклад, там війна і так далі, це не означає, що фільм буде сумний. Давайте подивимося на американське кіно, скільки там фільмів про практично у всіх бойовиках когось вбивають, але це не сумне кіно. Тому от з перелічених вами якраз сумних нема. От. «Поводир», «Гіркі жнива», ну, «Чорна рада». «Поводир» – не сумне кіно. «Чорна рада» я би взагалі, так мовити, відокремив. Це трошки там, воно по стилістиці займає окрему нішу. Так, звичайно. От. Ми, в принципі, зараз будемо в кіно дуже часто створювати таку парадигму, коли дійсно можна розказати і складну історію, але, знаєте, може неправильно вживати слово «сумне», «не сумне», а я б сказав там «депресивне» чи, не, чи таке, яке просто після перегляду залишає якісь оптимістичні почуття. І от саме ці фільми, які ви назвали, в більшості вони залишають не почуття спустошеності, а навпаки, вони вселяють гордість за
за Україну, за якісь патріотичні почуття. І Сум, звичайно, тому що завжди у нас була якась така історія. Суму там нема. Хоч зараз взагалі ми дуже багато підтримуємо таких фільмів, які раніше не знімалися в Україні або взагалі, або за державної підтримки. Наприклад, у нас там фільм жахів зараз буде зніматися, ми вже запустили. Фентезі вийде в прокат вже 12 жовтня, перше українське фентезі для сімейного перегляду. Анімаційні стрічки, ну ви бачили там, я сподіваюся, того ж Микіту Кожем'яку, хто не бачив, той може от на Мазепі Фесту подивитися. І от таких фільмів буде з'являтися все більше. Комедії, музична комедія буде, декілька навіть їх буде, зараз вже ми їх запустили. Так що це все найближчим часом очікує глядача. Ось дивіться за репертуаром кінотеатрів, які в вашому місті знаходяться. Проблема в іншому, що у нас мало кінотеатрів просто, і люди трошки відвикли не просто від українського кіно, а навіть взагалі ходити в кінотеатр. У нас більшість населення нашої держави мешкає в населених пунктах, де кінотеатру в принципі нема. Тому це дуже ускладнює подальшу долю фільму, бо у нас всього 480 приблизно кінозалів в країні. Це не кінотеатрів, це залів, бо кінотеатрів 162, якщо я не помиляюсь, було станом на кінець минулого року. Це один з найнижчих показників по кількості кінотеатрів на 100 тисяч населення в Європі. Це, по-моєму, останнє місце. От якраз там на зустрічах в Вільнюсі ми там з колегами обговорювали статистичні показники. Так от, наприклад, середня кількість відвідувань на душу населення в Естонії складає в середньому 2 відвідування на рік в кінотеатр. А в Україні ця цифра складає приблизно 0,5. Тобто українець в середньому ходить в кіно раз на 2 роки. Цікаво, на вибори частіше ходимо. Так, точно. Знаєте, все-таки останні півроку в Полтаві збільшилося кінотеатрів на 3 штуки. Тому ну, я от прекрасно, це дуже добре. Це хороший знак. А ще кращий знак, що, знову ж таки, згадую своє дитинство, коли на тижні італійського кіно ходили, на тижні польського кіно, врешті будемо тепер дивитися українське кіно в нашому кінотеатрі «Колес», оскільки з 7 по 9 квітня там пройдуть дні українського кіно за ваше сприяння, тому що 50 тисяч гривень виділили на ці кіношні дні, так би мовити, для того, щоб показати полтавцям українські стрічки. Знаю, що вже чимало фільмів «Забиті місця», «Забитий зал». Ну, прекрасно. От, це... Я особисто радію з цього приводу. Скажіть мені, будь ласка, за яким принципом обирали стрічки, щоб показати полтавцям? Ми, як правило, не нав'язуємо там з боку Держкіно, якщо підтримує якийсь захід, ми можемо просто порадити, які нові є фільми. А, як правило, самі організатори обирають ті фільми, які, на їх думку, будуть найбільш цікаві для глядача в той чи інший час, в тому чи іншому місці. І, власне кажучи, от такий вибір зробили організатори Мазепа Фест. Я думаю, що він гарний, бо він представляє різноманітні стрічки різного жанру для різної аудиторії, зроблені як за державної підтримки, так і незалежними кінематографістами. Взагалі дуже добре, що в нас з'являється незалежне кіно. Це також завжди це значить, що продюсери, режисери починають самі вірити в прокатну долю, в глядацьку долю свого кіно, намагаються якимось чином доносити свою творчість до глядача. Ми допомагаємо завжди, навіть якщо це фільми, які не за державної підтримки створені. Тому я сподіваюся, що кожен зможе знайти якийсь фільм серед цих, який буде йому до душі. Я абсолютно переконаний, що нема таких фільмів, які подобаються усім. У кожного є свій смак, у кожному подобається той чи інший жанр, той чи інший стиль. Ми дійсно намагаємося підтримувати таке розмаїття. Тобто давати підтримку державну різним авторам, які можуть робити різне кіно в різних видів, в різних жанрів.
різній стилістиці для різної глядацької аудиторії, від дитячої до такої вже дорослої, від кіно розважального до кіно, яке змушує задуматися. От чомусь хочу звернутися до полтавців, щоб дивилися побільше українське кіно. Мені сумно було минулого року, коли дуже сильно хотіла подивитися Лобановського в Полтаві. До наших кінотеатрів цей фільм не дійшов. Знаю, фільм «Жива», здається, називається, в Рівненському кінотеатрі. Його ставили на робочий час, що просто не могли на нього ходити. Ну, що з цим робити? Є така проблема. Ну, вона ще в вашому місті, наскільки мені відомо, не була таких страшних форм, як в деяких інших. Бо, наприклад, фільм «Гніздо горлиці» в місті, наприклад, Сєвєродонецьк, йшов він з понеділка по п'ятницю о 10-й годині ранку в одному залі на одному сеансі. Знаєте, я, наприклад, дуже сильно люблю українське кіно, але навіть така людина, як я, навряд чи піде дивитися в робочий час о 10-й ранку в будній день фільм. Це майже, ну, майже не варто очікувати якогось, може, якісь поодинокі глядачі там випадкові приходять на такі сеанси. Але ну, це проблема, вона викликана декількома факторами. По-перше, ну, я думаю, що треба прямо сказати, що це певна упередженість менеджерів кінотеатрів, особливо, якщо це не мережа, а якщо це маленький кінотеатр, до українського продукту. Небажання працювати з цим продуктом, бажання мати комфортний бізнес, скажімо так, з американським кіно, яке і так добре продається. Але є і об'єктивні причини. По-перше, це те, що більшість кінотеатрів в Україні – це кінотеатри малозальні. Тобто вони не мають такого маневру репертуарного, не можуть, чим більше залів, тим більше широкий може бути в кінотеатрі репертуар. Якщо там один зал, то, звичайно, скоріш за все, менеджмент обере американський блокбастер, який гарантовано приведе глядачів. Так би мовити, варіант. Якщо кінотеатр багатозальний, йому легше, скажімо так, розписувати і інші фільми на сеанси. По-друге, це до певної міри, звичайно, і той, власне кажучи, ну, в цьому є певна вина і українських кінематографістів, які, в принципі, при створенні фільмів часто орієнтувалися не на інтереси широкого глядача українського, тому що вони, очевидно, є, їх треба знати і їх треба враховувати. І зараз от на цьому ми робимо акцент, але кіно – це гра вдовгу. Ті фільми, які ми запустили в кінці 2015 року, які вже відповідають цій концепції, про яку я казав, вони тільки у цьому році почнуть виходити в прокат. Я думаю, ви відчуєте, якби це як глядачі зразу. Що стосується, ну і є деякі там ще там нюанси, про які можна довго говорити, які потребують вже фахової розмови. Але ми зараз намагаємося налагодити співпрацю з дистриб'юторами і з кінотеатрами. З дистриб'юторами вже практично ми з усіма і налагодили, з кінотеатрами працюємо. Був створений Союз кінотеатрів України. Ми зараз готові підтримувати всі їх, скажімо так, індустріальні корпоративні якісь галузеві інтереси, бути їх в хорошому сенсі цього слова лобістами цієї індустрії, але в принципі ми також хочемо, щоб при цьому кінотеатри не ставилися споживацьки до ринку і намагалися з нами разом працювати над українським кіно. Якщо вони вважають, що якісь не такі фільми створюються, будь ласка, ми готові залучати їх як радників, консультантів, хай розкажуть, покажуть, як робити кіно, підкажуть, що подобається глядачу, це ми, звичайно, готові до фахової розмови. Ми з паном Єлєнком запрошуємо полтавців дивитися українське кіно, ходити до кінотеатрів. До того ж, нагадаю, 7-9 квітня у кінотеатрі «Колос» відбудеться безоплатний показ українського кіно. Тож, будь ласка, ходіть, дивіться. Нагадаю, гость моєї студії сьогодні – український актор, продюсер, політик, голова Державної агенції у справах кіно Пилип Єлєнко.
Спасибі вам за ту роботу, яку робите. Популяризуєте українське кіно, що нарешті, знаєте, якась така собі ера, нова хвиля, справжнє відродження українського кінематографа зараз відбувається, тому радіємо з того приводу і вам щиро дякуємо. Дякую вам. В ефірі була програма «Акценти» на телеканалі «Лтава». Дякую, що дивитеся, вірте в нашу спільну перемогу, вболівайте і Україна понесе. We'll be right back.